Складність гасіння пожежі на речовому ринку полягає в тому, що важко пожежно-рятувальним автомобілям рухатись між кіосками, є завантаженість кіосків, мала кількість протипожежних гідрантів, пожежних водоймищ, а також є випадки, коли пожежні гідранти, які розташовані безпосередньо на ринку, знаходяться в технічно несправному ставлі або загороджені кіосками, що не дає можливості вчасно пожежно-рятувальникам прибути до місця виникнення пожежі, провести оперативне розгортання та подати сили і засоби безпосередньо на гасіння пожежі.